Ну що ж, друзі, ми повернулися, вже 9-та минула. Яна Шершун, Саша Балух допомагають вам сьогодні прокидатися. І традиційно у нас вже у цій порі є гості. Так, до нас завітали спортсмени, і я обожнюю, коли, знаєш, до нас в гості приходять спортсмени, бо це мотивація, заряд і енергія одразу все вкупі. Доброго ранку. Так, і, звичайно, я мушу представити. Володимир Горзо, вихованець спортивного клубу «Кротон», бронзовий призер Junior European Championship 2019, це серйозно, і Валерій Вишньов, головний тренер Федерації боксу Закарпатської області. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і, власне, ми будемо говорити про прекрасні змагання. От ви бачите, що у нас тут є. Я думаю, що якщо хлопці нам трішки включать нашу камеру, ми покажемо ось ці прекрасні досягнення. Володимир, це все ваше. Розкажіть нам, будь ласка, де ви побували і, власне, як ви здобували ці нагороди? У нас проходив чемпіонат Європи у місті, в городі Румунія, місто Галац. Так. Далі, що з нашою представляли Україну 13 хлопців і 13 дівчат. Ого. З 13 хлопців в нас 2 золоті, 3 срібні і 4 бронзові. У дівчат тільки 4 бронзові і загальне командне місце 2. Ми вас вітаємо. Так, результати справді класні. Розкажіть, будь ласка, трошки про підготовку саме до цих змагань. Я так розумію, це дуже серйозно. Це Європа, це вже новий рівень. Як готувалися? До чемпіонату Європи були 3 збори. Перший збір проходив у Харкові. Після цього збіру проходив міжнародний турнір, там приймали 7 держав, 7 країн було, я там всі в 3-те місце. Після цього турніру проходив у нас вишковий збір, теж був ОФПшний збір, там провели 2 неділі, збір був дуже важкий. Потім заключний збір був у нас в Долині, там була у нас бойова практика. І ми показували, ну, хто ліпше, ну, що, хто краще, і зміг поїхати на чемпіонат Європи. Я там показав себе досить добре, і головний тренер Олег Борисович побачив, що я показав добрий результат, і, ну, і поїхав на чемпіонат Європи. Круто, ви повернулися не з пустими руками. Наскільки от, важко десь зорієнтуватися, яка різниця от між якимись такими локальними, місцевими змаганнями і вже європейськими? Психологічно чи важко? Важко, тому що там вже відповідальність більше, хочеться і за медальку зацепитись. Ну, важко дуже, чим, ну, на місцевому рівні. Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, трошки про цей майданчик, саме про чемпіонат Європи. Наскільки і справді важливо там зачепитися за якусь медальку? Ну, по-перше, я скажу, що Володя так коротенько все це сказав. А шлях його був дуже важкий. Я пам'ятаю вже дуже багато років Володю. І він, значить, був неодноразовим призером України. Ну, якось от не получалось у нього попасти у основний склад. А тут у Харкові він становиться фіналістом. Значить, а принцип зборів такий, фіналісти викликаються, ну, по 2, там, по 3 чоловіка з кожної вагової категорії викликаються на збори. А вже протягом всього процесу зборів, там один збір, другий, третій, проходять 3-4 збори. Змагання такі, значить, проводяться, перевіряють. Ну, і вже з цих 3 вагової категорії вибирається кращим. Цього разу от Володя проявив все. Я вам скажу, це такого духом міцного спортсмена я ще не бачив у нашій збірні ніколи. Навіть це про це свідчать його бої, які він провів на чемпіонаті Європи в Галиці. Перший бій він достроково виграв у поляка. Другий бій теж впевнено з нокдауном у 3-му раунді виграв у ізраїльтянина. У 3-му бою він переміг німця. От. І у фіналі, у півфіналі він зустрівся з росіянином, який потім став чемпіоном. Ну, скажу так, навіть росіянин сказав, що такого важкого бою у нього не було. Тому що я би, припустимо, хотів би, щоб цей бій
його півфіналі, був фіналем. Навіть у фіналі росіянин досить легко переміг свого опонента. Uh-huh. От. А Володя тримався всі три раунди, давав такий бій. І навіть скажу, до третього раунду, от як дивився, як спеціаліст, кожен бій по інтернету, прямий ефір. Ну я не міг, я от впевнений був, що все ж таки йому піднімуть руку. Ну, трошечки, два раунди було таких, що ну, я просто радів. Навідмінно. І ще, кажу, трошечки. От. Ну і тому дуже важко йти. Угу. Взагалі в боксі пробитися на чемпіонат Європи дуже важко. Конкуренція, рівень дуже високий, конкуренція дуже сильна. Угу. От. Тому ця подія для нас, він другий у нас в Закарпатті, який у такому молодому віці виконав норматив майстра, 16 років майстер спорту України в боксі. Це дуже, дуже така подія значна. У нас перший був, як кажуть, першопроходець, це був Мартон Роберт. Він у 17 років став чемпіоном світу по юніорам. Ну, це вже навіть норматив майстра спорту міжнародного. Ну, все одно майстра спорту. От. Тому це дуже значна подія. Хотіла запитати, от це ваш перший чемпіонат? Так, да, чемпіонат Європи, да. Перший. І ви повертаєтеся звідти з медалями. Скажіть, будь ласка, наскільки це хороший результат для спортсмена, який вперше? Це не просто. Це, ну, у народі кажуть, бомба, як кажуть. Це просто вибух бомби, розумієте? Дивіться, тут я бачу категорія Light M 60 кілограмів. Розкажіть, будь ласка, про нюанси от саме цієї і категорії. Яка так. специфіка? Я вам скажу, 60 кілограм – це швидкість і вже сила. Угу. От, припустимо, маленькі вагові категорії до 60, там, 46, 48, 50. Там в основному хлопчики боксують, там ще нема сильних ударів. Там б'ють дуже багато, технічно, швидко. Уже в такому ваговій категорії 60, там вже ще швидкість має бути, але вже додається сила. Тому це дуже така серйозна категорія. І взагалі, значить, у цій категорії дуже багато завжди. Це така якось посередині. Дуже багато учасників. У нього було за 20 учасників. Я не пам'ятаю скільки, але більше 20. Ну, можете собі порахувати. Він став третє місце, отримав, а провів 4 бої. Це означає, що у нього було десь близько 30 учасників. От так. Тому що 32 учасника – це 5 боїв до фіналу. То якраз він виходив на таку, десь близько 30 учасників. Це, в принципі, навіть дуже хороший результат. От, продовжуйте. Ні, просто продовжую. І він сказав, значить, взагалі приймало участь близько 40 команд європейських, 35 там десь близько. І учасника була за того, що і дівчатки були юніорки цього ж віку, і юніори, то було близько 400, більше 300 учасників. Близько 400. То розумієте, порахуйте по цим ваговим категоріям, то до 30 учасників в кожній ваговій категорії. Угу. Дуже важкий труд. Неймовірно. І це все протягом одного тижня. Це от бій, на слідчий, другий бій, дитина. Ну, я так рахую. Да, 16 років це вже, вроді би, і не дитина, але ще дитина, розумієте, такий вік. І це треба встановитися після бою, спочити, набрати сил, а нема того. І от протягом тижня треба провести, йому, якщо б він йшов до фіналу, йому 5 боїв за тиждень. Ну, так сталося, дорослий, що... не кожен витримає, да, так? Так. Володимир, ви просто зобов'язані нам розказати, хто вам допомагає у спортивних звершеннях. У спортивних звершеннях мені дуже, в першу чергу, допомагає батько. Ну, він зі мною з самого початку моєї кар'єри завжди допомагав у всьому, підтримував. Він ваш тренер? Ну, так, тренер. Далі, що хотів сказати, хотів подякувати таким тренерам, як Валерію Вишньову, Олександру Салахєву, Віталію Галімурці і Роману Ялиницьку. Вони дуже великий вклад зробили для мене, до цього, щоб я йшов. До цієї цілі я дуже давно йшов. Ну, я дуже радий, що здобув третє місце на цьому чемпіонаті.
І ми теж дуже раді, оскільки для Закарпаття, як ми вже зрозуміли, це так, показник так. дуже хороший. Ну і, власне, ми знаємо, що у вас взагалі сім'я така спортивна. І не тільки батько, а й батько вашого тата. І це, як ви думаєте, ну, надовго це, на все життя у вас? Подивимось, почнемо побачення. Ну, мені зараз, ну, мені подобається займатися боксом. Раз є до мене, ну, цей стимул добиватися якихось нових висот. А кумири у цій сфері є? Ну, ви знаєте, я відразу собі провела паралелі між Олександром Усіком, звичайно, між Ломаченком. Це найвідоміше, мені здається, тепер спортсмени у цій якраз сфері. В мене найбільше був, ну, як Майк Тайсон. Я дуже його люблю дивитися. Вау! Це дуже несподівано, насправді, тому що я впевнена, що не всі ваші однолітки знають про цього спортсмена. Да, так, так. А тут от прямо кумир. Ну що ж, результати вражають. Я думаю, що спортивні здобутки у вас найголовніші ще попереду. Так. І ми вам бажаємо тільки успіху. Ну і звісно ж, хочемо бачити вас у наших ефірах частіше і частіше, щоб ви приходили саме із такими результатами. Так, а я ще мушу запитатися від вас, пане Валерій, от взагалі про розвиток боксу у нашому регіоні. Наскільки складно розвиватися молодим спортсменам? Ну, складно розвиватися юним боксерам в Закарпатті, тому що в принципі, бокс не є таким, як кажуть, видом спорту в боксі дуже в Закарпатті дуже таким, як кажуть, ну, таким популярним. Хоча по всій Україні в часи, коли з'явився Кличко, тепер потім Ломаченко, потім значить, Усік, от, вже популярність дуже-дуже виросла. От. Значить, у нас, знаєте що, футбол – це на першому місці. Так. От. І тому нам дуже важко. От. Крім того, це є причина тому, що, значить, фінансування не дуже таке, як би нам хотілося. І ви знаєте, що, значить, основну нагрузку беруть на себе батьки. От. Ну є спонсори, але зараз їх дуже важко знайти. Раніше можна було знайти, зараз дуже важко може знайти. Може, за власними ініціативами, якісь депутати? Да, за власними. Так, да, є такі люди, що можуть допомогти. Наша федерація існує, по-моєму, з 13, ну, десь вона вже 6-й рік. От. Початок був непоганий, працювали непогано. Ну і трошки, знаєте, якось, може, там, ну, таке, значить. Зараз, коротше, ми працюємо. В управлінні теж у нас є свої проблеми з управлінням, тому що, припустимо, от, офіційні змагання, вони фінансують, там чемпіонат України, там, на це вони, це закладено, як кажуть, бюджет. А от уже проведення зборів, а ми прекрасно знаємо, що в чотирьох стінах на тренуваннях, в залі, ти ніколи не станеш боксером. Треба їхати на збори, де збираються кращі спортсмени, кращі тренери. Тому що вони дають набагато більше інформації, підготовки, ніж робота, праця просто в залі в чотирьох стінах. Плюс мотивація дуже сильна. А не фінансується. Тому виходиться, припустимо, у Володі дуже складний був шлях. Йому, ну, як кажуть, повезло, не то, що, ну, пофартило, що у нього батько. У нього є батько, який віддає душу, він знаходить всілякі методи, всілякі, значить, бо дитина хоче. От на таких ентузіастах і тримається поки що у нас бокс. От. Ну, а якщо говорити саме про цю поїздку на чемпіонат Європи, хто фінансував, хто допомагав? Можливо, є конкретні люди, чи це за власними силами? Значить, я вам скажу так, що офіційні змагання, ну, зрозуміло, якщо він у збірній, міністерство бере на себе всі розтрати. Тому що тут це зрозуміло. Він не просто поїхав сам, а він захищає честь України. Понятно, до нього ніяк. А от, припустимо, вже батько мав їхати. Для того, щоб підтримати сина, він мав їхати за свій рахунок. Це вже, а він, по-перше, як тренер, а по-друге, як батько. Тому що є, значить, відбирається старший тренер збірної, відбирає собі тих тренерів, які будуть йому допомагати під час змагань,
Все, інші тренера, ті, які тренують, все, вони не мають. Хочеш їхати? Будь ласка, сам доїжджай, да, ми тобі там чимось поможемо. Тобто ми це робимо за зверху. Ми поза ефіром трохи поговорили, mm-hmm. так що Валерій Лунченко долучився, я так зрозуміла, так, так, до так, теперішніх. Так, це їхній спонсор, який, я кажу, людина, яка їм допомагає. Ну, я кажу, і це все дякувати батьку. Батьку сім'ї, тому що сім'я відома в Білках, вони всі кваліфіковані, потомственні, як кажуть, вчителя фізкультури. У них у сім'ї значить, фізкультура це на першому місці. Це обов'язково. Він з цим утром робить і зарядку, і пробіжку. У нього нема такого, щоб пропустити тренувку. Як я дітям своїм кажу, є три причини пропустити тренувку. Вмер, або сильно захворів мер, ну або вбили, отаке. Я шуткую. Мотивація така. А в інших випадках ти повинен іти. День народження, якийсь то, все, він все одно на тренуванні, він все одно робить зарядку. Ти неділя, чи там субота, чи там вихідний, чи свято, він все одно робить зарядку, він все одно йде на тренування. От так, ви почули рецепт успіху. Немає ніяких відмовок, це все не варто робити, якщо ви хочете досягти і справді великих, серйозних таких здобутків на спортивній арені. Так, ну і звісно ж, ми бажаємо вам усім ось таких мотиваторів і успіхів у ваших всіх починаннях. Як бачимо, спорт підтримують не так активно, але все одно ми закликаємо вас займатися ним. Так, і закликаємо всіх, хто може якось допомагати нашим спортсменам, обов'язково це робіть. Бачите, це радісно і, власне, це майбутнє нашої країни. Ще раз нагадаємо, у нас сьогодні в гостях був Володимир Гурзов, вихованець спортивного клубу «Кротон». Варто наголосити, що це у Білках, в Віршавському районі, і він бронзовий призер Junior European Championship 2019. Важко вимовляти, але тим не менше, нещодавно у Румунії прийшов такий чемпіонат, звідки ось цей молодий, прекрасний юнак повернувся із бронзовою нагородою. А також Валерій Вишньов, головний тренер Федерації боксу Закарпатської області. Дякуємо вам за те, що ви нас завітали. Спортивних здобутків, наснаги, ну і, звичайно, і мотивації. І побільше причин заходити до нас у гості, тому що ми завжди вас будемо раді бачити. Ну, з гостями ми прощаємося, з вами поки ні, не перемикайтеся і повертайтеся потім до нас із Яною.